Сьогодні, дорогі брати і сестри, в Преображенському соборі невеличкий такий суботник, тому що у нас є різниця, де 380 комплектів облачення, нема навіть чому служити. І в нас з'явилася така ідея, благословення владики, зібрати людей, щоб туди залізти, щоб винести відтуди мусор, дуже багато там від руйнування. І хочемо добратися. Чому? Тому що вчора я заліз з боку в прихожу нашого собору і під завалами знайшов всі стіхарі діаконські, навіть для нашого отця Ігоря, повністю ціленькі. І, знаєте, появилась надія на те, що ми можемо не сидіти, руки скласти, да? А все-таки попрацювати, слава Богу, брати і сестри прийшли, щоб нам допомогти. І ми зараз тут пораємося, порпаємося і не віримо в те, що ми потихеньку, з Божою допомогою, з дня в день все-таки доберемося і знайдемо ті ризи священнослужителів, які будуть украшати всі наші служби. Сьогодні роботи по розчищенню завалу нашого вівтаря і саме головне різниці нашого собору. Вже є певний результат, вже достали багато нашого облачення. Воно, слава Богу, якимось дивом. От бачите, зараз от зелене, ми бачимо, достає зелене облачення. Поки наші батюшки і люди працюють, до нас завітали в гості японська делегація. Вперше, тут вже в нас в соборі були делегації з всіх майже стран і континентів. А сьогодні завітала делегація з Японії, з телеканалом, самим найбільшим телеканалом NHK. Який незалежний телеканал в Японії. Вони брали велике інтерв'ю, дуже цікаво те, що відбулося в соборі, що відбувається зараз і яка поміч потрібна для нашого собору, для його відновлення. Добралися ми до різниці, до крайніх правих шкафів, дістали десятки білого, нового білого, жовтого, новейшого, в ідеальному стані. Єдине, що є пітрахілі у нас на столі, а стіл, як ви бачите, під завалами. І саме головне, весь комплект блакитного облачення Божої Матері. Отут от, де Касперівська. Тут синє облачення повністю зберігалося, і в нас є тепер служити на Різдво Божої Матері, можемо запросити всю єпархію, тому що всі комплекти залишились живі. Зараз йдемо кофе після двох часов роботи, дуже щасливі і з надією, що ми ще далі заліземо, ще ж достанемо. Сьогодні було віддано розп'яття на реставрацію. Воно стояло в нас тут, біля панахідного столу, і на якому був канон, і тут знаходилось розп'яття. Воно було посічено, воно було зруйновано частково, і зараз його віддали на реставрацію, і з Божою допомогою його відновлюють. Хочемо зауважити, що був створений фонд імені митрополита Агафангела. І ми закликаємо всіх небайдужих до нашого собору відправляти туди пожертву, щоб ми могли далі працювати і відновлювати наш собор, робити покрівлю і ті роботи, які зараз необхідні для того, щоб зберегти те, що в нас залишилось.
дуже дякуємо за вашу участь в підтримці нашого собору, за вашу працю, яку ви приносите нашому Господу Богу. І ще одна історія про портрет, фотографію нашого владики. Ви знаєте, що була і є велика фотографія, портрет у нижньому храмі нашого владики, яка збереглася, а поруч були металеві двері, які були зруйновані, вони були скручені, а портрет як висів, так і висить. І сьогодні ми також знайшли портрет, який висів в кімнаті недільної школи, яка була завалена, там нічого не збереглося, а от ось портрет нашого владики, він цілий. Це вже другий портрет нашого владики, який зберігся. Близько 100 комплектів рис для священнослужителів ми знайшли в повному обсязі. Дякуємо нашим православним одеситам, які прийшли допомогти, нашій братії. І дякуємо вам, дорогі брати і сестри, підписники, які допомагають нам на відбудову собору. Ви знаєте, у нас вже неділю, як існує фонд, туди люди перечислюють кошти. Ці кошти потихеньку будуть розподілятися на відбудову собору. Ми дуже раді, що Господь нам показує чудеса, що і собор залишився ціленький, і внизу, де є молиця, і залишилося облачення, і книжки знайшли, до речі, дуже потрібні для богослужіння. Ми радуємося і просимо вас, дорогі брати і сестри, розповсюджуйте відео наше про наш собор. Ми внизу залишаємо наші реквізити нашого фонду. Хто має бажання, будь ласка, прийміть участь у відбудові нашого собору, щоб ми могли воскресити нашу святиню. І віримо в те, що у нас обов'язково це вийде. Боже, Бога заручеником своїм славу Твоє, Боже, можаку, дав осіяє Ти нам грішним святим пісослушним, молитвою Богородиці Святодачі, слава.